Так військовослужбовці 118-ї окремої механізованої бригади між бойовими виїздами готують собі обід та вечерю. Здебільшого смакують борщем. Борщ ніколи не приїдається. Як немає борщу, то нема що їсти. А що хлопці кажуть, смачно готуєте? А у них вибору нема. З душою вкладаєш трошки. Коли рідке, коли плов чи каші, а як нема коли, то бігом макарон по-бистрому і нема часу. Ух, воно має бути остро. Це ми для різнообразия собі погнали, купили тільки крабове. Кукуруза консервована повно. Яйце теж дають. Так, або олів'є, або шубу на столик посалата. Красавчик. Вроді би салат якийсь получиться должен. Угу, який? А хто його знає? Попробую, потім скажу. Огурці свіжі, точно є. Букрешу ще зараз, да. Яйця, ріс, крабові палички, потім ще майонез. І щось получиться вкусно. Балон у нас сюди з собою, газов, звісно. Кастрюлька, щоб воду закипятити. Ну, вдруг, щоб приготовитися, время буде дозволяти. У їхніх побратимів вже на газовому балоні доварюється гречаний суп. Поруч на варті кішка-сарделька, яка чемно чекає на свою порцію. Треба харчуватися гарно, щоб працювати потім теж влучно, вдало. І не було до нас нарікань, що... Хлопці голодні, так? Да? Так. Вже трошки за ці пару років вивчив пропорцію, що... Наскільки приблизно? Найбільше, ну, це казан на 8 літрів готовий. Ну, взагалі не готовимо. Я, ну, це залежить від нашої роботи, яку ми виконуємо. Буває таке, що сухпаї виручають. Це в нас кипить гречаний суп з армійською тушонкою. Так що, зараз ми попробуємо, що у нас вийшло. І будемо. В принципі, все. Можна вимикати і сідати. Смакує? Да, можна сідати обідати. Це якраз зараз у вас буде обід з хлопцями. Ну, да, буде обід. Це у нас бойлер з гарячою водою, рукомийник. О, а зараз ми будемо їсти. О, ти будеш? Вчора, поки всі хлопці були на виїзді, працювали по цілям, ну, виконували нашу основну задачу, то я готував на вечерю плов. Класичний плов. Та він а-ля плов. Ну, тим паче він добрий. Він добрий, хлопцям нравиться, вони заказують. Так, ну, в принципі, плов готовий. Все за вчорашнього дня, так? Да? Я стараюсь хлопцям готувати різноманітне, тому щоб не приїдалося. Я навіть дуже зараз хорошо розумію жінок, яким приходиться кожен день готувати, щось видумувати нове. Тому у нас немає і гречка, і плов, і борщ, і супи, іноді навіть тістечка їм роблю, печенье, згущенка туди, какао, і робимо такі тістечка, які називаються картопелька. А потім ось зараз можу бути в артилерії, то зараз уже. Мама, я шапку скинув, але я ситий. А тепер час і попрацювати. Все, поїхали ми працювати. А це вже кухня трохи далі від лінії фронту, де професійні кухарі прокидаються близько 3-4 ранку, аби встигнути приготувати побратимам сніданки, обіди і вечері та передати на позиції. Вчився на кухара. Призвали, пішов кухарем.
кожен день готове тісто, це теж треба придумати, що, щоб нравилося, щоб вкусно було. Ну, з утра готовимо, да, до обіду. Після обіду можемо там часик, два одихнути, поки привезуть посуду, потім ну, щоб пообірати його, помити. Я вчився на кухара ще після школи. Ну і в армії там деякий час теж був. Так і в мене спеціальність так і записана, кухар військового харчування. Ну так і призвали тут. Ну, ми собі склали меню. Потім сьогодні там суп гороховий, завтра суп гречаний, там, післязавтра рисовий, там, гречка, потім рис. І так, кашами теж так же саме. Так. Ну так, щоб не кожен день одне і те ж саме готувати. Ну все чередуємо. Так же саме салат чередуємо. Салат з капусти, свіжої капусти з моркви. Кукурудзьки. Це у нас порція на буде на 20 чоловік, на 25. По день народження там на позиціях, ти можуть позвонити, заказати, там пожарити картоплі. Навіть є такі, що в мундірах просять зварити, в мундірах сільодку видають, сільодочку і передали їм туди. Це теж для них приємно. Сипаємо трохи, покою не дають, коли бахають. Теж думки оці завжди, що такі, що хлопці там теж постійно нагрузки, це все. Ну, таке. Психологічно, як би скажемо так, трохи. По-всякому. Прийти перенести сумовіка. Наклеюємо скотчем, тому що для транспортування машини, щоб не відкривалися, щоб не повиливалася їжа. Зараз веземо на позиції нашим побратимам, які стоять на позиціях, захищають нашу державу. Другий раз хлопцям на передкуч. Щось хочеться більше, там, наприклад, першого, чим другого. На другий раз не везе першого, привезе більше другого. Кухар завжди має бути веселим, щоб все хорошо вийшло. І завжди пісні про перемогу. Буває, співаю. Ти співаєш? Ну, так. Да.